Їх понад 10. У кожного своя історія, свій біль та свої переживання. Це бійці АТО, котрі проходять реабілітацію у проєкті «Творча Криївка», який діє у Верховині. Вони живуть під одним дахом, як одна велика родина, спілкуються між собою та з психологами, та навіть пишуть картини. Це допомагає їм позбавитися від неприємних спогадів. Залишити їх десь, а не в собі. І емоційно, коли малюєш, забуваєшся, емоційно розгружаєшся. А ще бійці ходять у гості, як от, до прикладу, в музей «Вишиванка», власником якого є прикарпатська поетеса Галинка Верховинка. Тут зібрана майже сотня традиційних українських вбрань. Всіх їх бійці мали змогу приміряти. Попри це, їм розповідали про стародавні гуцульські звичаї та співали коломийки. Ой, чого ж ти, дівчиночко, собі не гадаєш? Ти ще свого молодого газдівства не знаєш. Ми всі є диванна сотня. І цим дітям, які прийшли звідти, з передової, треба чуть-чуть зробити свято. Ми, це малесенька краплиточка, то, що ми їм довжні і що ми фактично робимо. Проєкт «Творча Криївка» діє вже 2 роки. Його заснувала киянка Віталіна Маслова. Спершу реабілітація призначалася для учасників Майдану, а з початком війни стала необхідною і для бійців АТО. Навіть ті хлопці, які за станом здоров'я або з якихось інших причин, наприклад, демобілізовані, полишили фронт, вони продовжують знаходитися у травмуючій ситуації, тому що війна не скінчилась, побратими на фронті, проблеми, пов'язані з долею України, не дуже зачіпають хлопців. Найчастіше психологи зіштовхуються з посттравматичним синдромом. Він виникає у бійців після пережитого на фронті стресу або шоку. Крили градами нас постійно. А ще був в такому місці, де кожен день почти чуть психіка поїхала. Багато нас там було 300-х. Вдома мусив приймати там таблетки, щоб заснути. Заспокійливі там сонники. А тут я стараюся, щоб не присісти на то, не вживати так. Але відключаюся від іншого так. І легше стає, набагато. Швидко позбавитися ПТС неможливо. Втім, єднання з природою, нові враження таки загоюють як фізичні, так і емоційні рани бійців. Сергій Селюков родом з Харківщини. З початком війни пішов у лави батальйону «Донбас», отримав серйозне поранення в Іловайську. Втратив там чимало побратимів. Каже, що після такої реабілітації жити буде легше. Природа, самі гори, як би успокоює все. Слава Богу, спасибо всім тим людям, хто тут щось робить для нас, таких як я. Ну, це тільки хорошо. І дай Бог, щоб сюди кожен мог приїхати. Загалом через «Творчу Криївку» пройшли вже майже 200 бійців. Керівники проєкту сподіваються, що згодом війна скінчиться і потреби в реабілітації бійців вже не буде. Натомість допомагатимуть простим людям, які також будуть потребувати такої релаксації. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.